Вітаю вас в ефірі першого про головне програма, що робить події зрозумілішими. Греція на вихідні зробила великий крок до виходу із єврозони. На референдумі греки сказали «ні» міжнародним умовам надання допомоги їхній країні. В Україні популістський закон про реструктуризацію валютних кредитів буде переголосований на позачерговому парламентському засіданні у четвер. Контактна група в Мінську завтра має домовитися про відведення з лінії зіткнення озброєнь з калібром менше 100 мм. Очевидно, йдеться про танки і міномети. У студії про головне зараз Катерина Одарченко, політтехнолог, Інститут демократії та розвитку політа. Олександр Сушко, міжнародний експерт, директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Борис Кушнірук, економічний експерт. Вітаю вас. Отже, маємо результати референдуму в Греції. 100% бюлетенів пораховано, 61% сказав «ні» кредиторам. І, власне, європейській програмі виходу цієї країни із кризи. Що говорить Європа? Європа пропонує скликати саміт лідерів єврозони на 7 липня, тобто на завтра, щоб обговорити фінансову кризу у Греції. Ну, а сам грецький уряд тепер вважає, що є потужний інструмент для того, щоб на переговорах домогтися такої угоди, яка відкриє для нас новий шлях, говорить міністр фінансів Греції журналістам в Афінах після закінчення референдуму. Шановні експерти, про яку гру зараз йдеться? Тобто, пан Олександр, я так розумію, що Греція зараз говорить міжнародному співтовариству. Ви нам маєте дати гроші апріорі, тому що ми є такі. В будь-якому випадку. Ну, очевидно, що в силу того, що Греція є членом-учасником єврозони, відповідно, існує певна взаємозалежність. Бо якби її не існувало, то було би, як колись в Аргентині чи в Бразилії, просто країна оголошує дефолт і девальвується валюта, і далі відбуваються заходи санації економічної і далі падіння, яке потім змінюється економічним зростанням. Такі історії були. А от чого ще не було, дійсно, це Європейський монетарний союз за весь період свого існування вперше стикається з таким викликом. З одного боку, уряд, який не безпідставно вважають авантюристичним і популістським. З іншого боку, зобов'язання і інтереси Європи до збереження стабільності валюти спільної євро і порядку у Європейському валютному союзі. Тому на цьому, очевидно, грецький уряд буде грати. Але тут питання в тому, що ця взаємозалежність є асиметричною. Греція набагато більше залежить від решти Європи, ніж Європа від Греції. І от від того, чи зрозуміє це своєчасно грецький уряд, і залежить, яку ціну заплатить у підсумку грецький народ за авантюри своєї влади. Дякую, пане Борисе. Якщо говорити про саміт, який скликають на завтра лідери Європи, і на цьому саміті грецький прем'єр має оприлюднити певні умови грецького уряду до продовження співпраці із приватними кредиторами, з міжнародними кредиторами. Тобто, на чому все може бути завершено? Оскільки вся преса пише, що фактично за 5 хвилин Греція вийшла з єврозони. Ну, на мій погляд, ситуація значно складніша взагалі з Грецією, тому що помилкою було ще, коли її приймали. Бо країна, яка економічно слабка, а потім ще з'ясувалося, що надавала абсолютно недостовірну інформацію про свої державні фінанси, про свою економічну ситуацію, вона в єдиній економічній єврозоні існувати не може. І більш того, на мій погляд, ще більшою помилкою стало те, що коли вже це стало зрозуміло, десь у 2008-2009 році, що тоді не було прийнято рішення, що, вибачте, якщо ви з'ясовується факт, що ви надавали недостовірну інформацію і взагалі вели себе безвідповідально, то ми вас маємо просто виключити з єврозони. Причому механізм виключення не існує, але існує інший, просто доволі жорсткий механізм. Ми просто, якщо є це Єврокомісії, МВФ припиняє давати кредити, да, а сама Греція не має можливості випускати власні гроші, да, то або ти маєш жити виключно в межах того, що ти там зібрав,
в доходах, да, а є дуже дефіцитний грецький бюджет. В цьому випадку у Греції немає іншого виходу, як просто самому виходити з єврозони, хоча в той же час вони зараз і вийти не можуть. Чому? Тому що... А бажання в них є? А, у них немає бажання. Вони готові піти на вихід з єврозони? Парадокс ситуації полягає в тому, що вони не мають шансів змінити ситуацію кардинально, поки не відбудеться глибока девальвація всіх цінностей в економіці, а для цього потрібно, щоб була власна валюта. Але... Чому Греція не може мати власну валюту? Тому що вона перебуває в законодавчій єврозоні. По-перше, вона зараз в єврозоні, так. І їх це влаштовувало. Вони отримували і досі отримують кредити від того ж ЄЦБ. Крім того, парадокс полягає в тому, що коли вони вступали в єврозону, то було знищено і обладнання, яке займалося виготовленням драхми і монет. Тому таким чином на сьогоднішній момент є ще й проблеми суто технічно. Ви не можете просто взяти і замінити валюту. Але... прочитав, я перепрошую, про якусь квазівалюту, яку можуть запустити. Ну, вони можуть запускати про що завгодно. Ну, їм щось... Парадокс ситуації полягає в тому, що якщо Грецію, якщо завтра лідери Євросоюзу проковтнуть таку реакцію грецького народу, да, який фактично хоче і залишатися в єврозоні, і при тому не дотримуватись вимог кредиторів, да, то ризик зараз, і от я сьогодні дивився BBC, експерти значно більше зважають на ризики, які будуть восени. Річ тим, що восени будуть вибори в Іспанії. Давайте цьому... про віддалені ризики ми трошки далі. Ну, да, але про це потрібно сказати, тому що проблема для Єврозони полягає в тому, що якщо зараз підуть на зустріч грекам, в тому числі і по списанням боргів, то восени Подемос, який має всі шанси виграти вибори в Іспанії, скажуть, є же чудовий приклад, як потрібно діяти. Є шлях, який можна пройти. Да, ситуація з точки зору боргу, з точки зору економіки і впливу на загальні європейські процеси, у Іспанії значно суттєвіше більше, ніж у Греції. Катерина, а насправді, чи можуть піти європейці на зустріч щодо такому тиску Греції? Я з того, що бачив по заявах, ну, правда, це стосується більше Німеччини, бачу тільки таку дуже агресивну риторику. Всі мости спалено, зараз немає про що говорити. Як решта країн думає, якщо не брати до уваги лідерів Францію і Німеччини? Знаєте, насправді агресивна риторика з приводу Греції, вона в Європі продовжується вже досить довго. І, власне, та кількість євроскептиків, яку ми маємо в цьому європейському парламенті, вона свідчить, власне, про сприйняття такої риторики. От, до речі, вона стосується і можливого прийняття України, і угоди про асоціацію, яка була підписана, в тому числі от з активною підтримкою євроскептиків. Але я маю сказати про інше, що спілкувалася з спеціалістом-політтехнологом, який є членом Всесвітньої асоціації політтехнологів, що працює у Греції. Там є досить цікава така річ з точки зору настроїв еліт. Перед цим, безумовно, проводилося кількісне дослідження, яке показувало, власне, сприйняття зовнішнього боргу самими греками. Потім проводилися фокус-групи, які показували, власне, настрої людей, що вони не проти заплатити, власне, цей борг, але вони проти таких речей, як, власне, закриття, деіндустріалізація, яка була проведена у Греції. Вони проти рівня безробіття, який нині існує, по суті, на такому ж самому рівні, як в Америці під час Великої депресії. Тобто вони проти цих речей, але не проти глобально бути в Європейському Союзі і віддавати борг. Саме тому зараз я вважаю, що риторика буде наступна, що ми як нація, та як греки, будемо виступати проти цих умов і цих правил. Давайте переглядати правила, переглядати умови і все ж таки спільно співінснувати, тому що Греція глобально вигідна Європейському Союзу. А референдуми прагнуть проводити і в Великій Британії, бо це був один із популістичних меседжів під час виборчої кампанії. Але це ж не значить те, що Велика Британія навпаки за рахунок своєї самодостатності і референдуму буде виходити з єврозони. Хоча інформаційний привід в Європі був також дуже яскравим. Дякую, пане Олександре. Я зацитую главу МЗС Німеччини Франка-Вальтера Штайнмайера, який говорить, що наслідки виходу Греції з єврозони можуть бути руйнівними. Які це наслідки, якщо розкласти, політичні, економічні?
Ну, по-перше, це створення прецеденту, да, якого ще не було, і тому, оскільки його не було, то ніхто достовірно не може спрогнозувати його наслідки. Але очевидно, що є компонента фінансова, політична і психологічна. І я навіть не знаю, яка з них важливіша, можливо, навіть третя. Тому що занадто довго, вже 3 роки, всі говорять про те, що Греція зазнає колапсу, змушена буде вийти з Єврозони, і це матиме катастрофічні наслідки для Єврозони. Це вже як мантра, яку повторюють кілька років, і тут цей чинник психології очевидний. З іншого боку, для існування Європейського валютного союзу дійсно небезпечний прецедент. Тому що, в принципі, дійсно, валютний союз, ну, це не такий прохідний двір, куди можна просто заходити, виходити, заходити. Навіть якщо ця країна складає лише 4% загального ВВП Єврозони, як, власне, зараз і є. Тобто є загроза того, вже було згадано про іспанську проблему. Є також в Італії досить серйозний тиск надмірного боргу, який перевищує 100% ВВП. Більше 130. Так. І, відповідно, оцей пояс південноєвропейський, який Іспанія, зараз вважається, Італія, да, він вважається ризикованим з точки зору, власне, макрофінансової стабільності, а також з точки зору тих соціальних наслідків, які для цих країн може, власне, принести будь-яке скорочення державних витрат. І, власне, суспільна реакція, яка буде достатньо непримиренною. І дійсно, я погоджуюся з тою трактовкою, що, ну, дійсно, дуже мало греків кажуть, що ми не будемо платити по боргах. Ні, це було б надмірне спрощення, і греки цього не достойні. Ну, і сама цифра референдуму. Але вони не готові платити, як вони вважають, за високу соціальну ціну. Ну, так, вони звикли споживати більше, ніж вони заробляли. Але при цьому вони вже заплатили велику ціну. Тобто тут питання в тому, що суспільство вже втомилося від цього режиму, коли воно завжди платить ціну. І ситуація вже суттєво погіршилася у порівнянні з тим, що було до 2009 року. Тобто оця перша хвиля, власне, яка призвела і до часткової деіндустріалізації, і до зростання безробіття, вона вже відбулася. І тому тут вже є певна дійсно психологічна межа для суспільства, в якому воно не готове приймати вищу соціальну ціну. Тому тут треба розмежовувати. Тут, безумовно, уряд вміло грає на цих настроях, але, з іншого боку, він і не пропонує життєздатного рішення, яке могло би всіх задовольнити в даній ситуації. Я думаю, що європейська сторона і МВФ теж не зацікавлені у перетворенні Греції на якусь там соціально випалену землю. Тому тут багато в чому це стосується, наприклад, державного сектору. От державний сектор в Греції з'їдає дуже багато ресурсів. І тут можна було би йти, але тут, розуміємо, вже інтереси уряду, який звик розпоряджатися великим гаманцем, а зараз не готовий знизити свої апетити. Пане Борисе, а в чому тоді може виглядати компроміс? Якщо, наприклад, Міжнародний валютний фонд, він стежить за ситуацією в Греції, готовий допомогти, якщо керівництво країни про це попросить. Тобто гроші готові давати. Але на яких умовах? Так, щоб, ну, Європа зберегла своє обличчя, так, демонструючи, що ми не піддалися тиску, так, втримати Грецію в Єврозоні, ну і, можливо, за допомогою цього компромісу щось змінити в самій країні, щоб вони почали жити і витрачати по-новому. Ви розумієте, річ, що, знову ж таки, я кажу про те, що є певні, скажімо, фундаментальні проблеми для Греції, які вони не можуть вирішити в межах Єврозони. Ну, на сьогоднішній момент рівень зарплат, рівень всіх вартостей в економіці грецької, він дуже високий, і це робить Грецію неконкурентно спроможною. І жоден уряд не може сказати громадянам, знаєте, нам потрібно зменшити зарплату не на 10%, а, вибачте, в 3 рази. Да? Нам потрібно зменшити пенсії в 3 рази. Так, а вихід є тоді? Якщо його шукають вже стільки років Я тому насправді і казав, що я вважаю помилкою те, що їх впустили, а ще більше помилкою те, що тягнули за рішенням про вихід з Єврозони. Тому що тут було потрібно більш рішуче піти на такий крок.
Крім того, тут от я би дуже звернув важливу увагу на фразу, яку сказав пан Сушко, а з приводу того, що греки втомилися від того, що от, ну, їм кажуть, затягніть паски, вони затягують, а результат тільки погіршується. Оце проблема, причому характерна не тільки для Греції, це і для Португалії, і для Іспанії. А коли в праві уряди, які начебто мали би проводити ліберальні реформи, мали би скорочувати видатки, прибирати корупцію, проводити роздержавлення і так далі, вони цього не роблять, да? А лише все завершується затягуванням пасок у населення, то тут починається гра вже популістів. На поверхню головними стають гравцями популісти. Причому, подивіться, це характерно ж, ну, візьмемо Україну. Да? Хто у нас зараз починають грати перші скрипки? Починають грати відверто популістичні настрої і заяви популістичні. І якщо б якщо б ми зараз провели, повірте, якщо б ми провели зараз референдум з питанням, чи повертати борги іноземним кредиторам, хоча вони у нас відносно незначні, повірте, я не виключаю, що у нас би теж проголосували за те, що, ну, блін, набрали там всі сволочі, олігархи порозкрадали, а ми тут простий люд будемо платити. Повірте, проголосували би точно так же за те, щоб не платити. Ну добре, давайте ми ще про нас поговоримо. Рецепти для Греції, які на вашу думку? На мій погляд, немає. Так далі все і буде. Будемо брати нові гроші і жити по старому. Ні, я переконаний, що мудрість лідерів західних країн має полягати в тому, щоб дати можливість допомогти вийти, не залишити їх на призволяще з точки зору того, щоб підтримати їх, коли вони вийдуть з єврозони. Тому що, умовно кажучи, справді для країни настане просто жахливі часи. Але залишати їх в єврозоні, в межах от тієї моделі європейської єдиної валюти і монетарного союзу, це безнадійно для Греції. Ну, просто безнадійно. А вона не має майбутнього. І от була стаття в Стігліца, в Guardian, і він сказав фразу, що якщо греки проголосують ні, то у них будуть проблеми, їм буде важко. Але якщо вони проголосують так, то стагнація буде, ну, там дослідно щось таке, майже постійно. Да? Або майже не матиме кінця. Отак, така фраза. Тобто в реальності в межах самої єврозони греки вирішити проблему з вирівнюванням оцих дисбалансів, які нагромадилися за всі ці роки, в межах єдиної євровалюти вони просто не зможуть. Ну, ми ж сказали про те, що процесу виключення то не існує. Греція може технічно залишатися в єврозоні, ні, мати там свою валюту, тобто якось ні. Дві реальності якісь існувати. Абсолютно. Як тільки у них вони не почнуть друкувати власну валюту, питання вже припиниться. Їм просто перестануть давати євро, для них євро стане чужою валютою. Катерино, прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас сьогодні провів телефонні переговори з президентом РФ Володимиром Путіним. Російський слід, російські інтереси у всій цій історії, він є, якось простежується? Чи робить Росія ставку, припустимо, на такий от небезпечний прецедент, щоб похитнути стабільність єврозони, Євросоюзу? Неможливо, Росія це є фінансовий порятунок для Греції зараз, чи ні? Чи вона не в такому стані, щоб допомогти? Я вважаю, що мова, мабуть, піде про те, що про якийсь вид товарного обміну, та? Тому що Росія зараз продукує які меседжі щодо Греції. Да? От, вона продукує меседжі про те, що туризм у зв'язку з глобальною економічною кризою впав. Відповідно, грецькі товари, вони, ну, розвивали туризм, а не розвивали власне ринки для своїх товарів. І зараз знайти, припустимо, в Росії, в Україні, в інших країнах якісні грецькі товари за конкурентною ціною майже неможливо. Відтоді також я не економіст, але я буду дивитися на це більше зі сторони комунікації. Та? Зараз для Росії прецедент Греції дуже показовий, тому що це, власне, прецедент, який говорить російським громадянам про те, що ось до чого, власне, доводить, ну, політика Європейського Союзу, і що, в принципі, Європейський Союз ще з початку, власне, своєї концепції був невдалим, там, невдалою ідеєю, і подивіться, що чекає Україну, власне, в майбутньому. Тому цей контакт буде мати, безумовно,
безумовно, історичне значення, інформаційне значення в російській політиці. Я вважаю, що далі піде такий експертний пул проплачений, який буде говорити, власне, про от невдачі Греції і про політику, в тому числі ключових гравців Франції і Німеччини щодо Греції, перекладаючи, власне, ці аналогії на Україну. Росія тут використовує цю ситуацію? Чи вона, власне, стимулює грецький уряд, грецького прем'єра до такої жорсткої поведінки? Розумієте, в будь-якому випадку Росія як може діяти? Вона може діяти дипломатично, вона може пропонувати якісь види союзів, ну, економічних союзів, да, якісь моменти договорів, які стимулюють, власне, товарообмін. Якщо говорити про тиск, власне, з точки зору емоційного якогось тиску, підтримки, стимулювання до виходу, ну, це не спрацює, тому що є, ну, є показники, які говорять про те, що нині вихід з єврозони самої Греції, це буде, ну, власне, в тому числі поразка для нинішніх політичних еліт, які прийшли на, ну, соціалістичному меседжі. Тобто, в принципі, нинішнім політичним елітам для того, аби втриматись, теж не вигідна ця ситуація. Вигідна маленька перемога, що ми відстояли і інтереси греків, добилися нових, власне, умов на отримання нового траншу і, відповідно, будемо, власне, далі працювати і розвивати нашу країну. Інакша стратегема просто невигідна для цих еліт. Для того, щоб підсумувати тему, пане Олександре, все-таки компроміс між європейцями чи Євросоюзом і Грецією в чому можливий? Ну, тут більше учасників, міжнародні фінансові інституції. Так. Я би сказав так, що на сьогоднішній день піти на умови Греції, це значить продемонструвати, що цей шлях проходить, що так можна робити. Тому я не бачу перспектив того, що криза буде розв'язана на умовах Ципраса, грецького уряду. Скоріше за все, криза в найближчі тижні не розв'яжеться. Максимум можна очікувати якесь тимчасове перехідне рішення. А в перспективі, ну, скоріше за все, криза буде розв'язана за іншого грецького уряду в тій історичній перспективі, коли такий уряд з'явиться. І до того часу поки що дійсно кризовий характер грецької економіки зберігатиметься, тому що на сьогодні нема тих якихось драйверів, які можна увімкнути в той чи інший спосіб. Це пов'язано з приходом нового уряду? Може бути пов'язано? Це поглибилося. Ні, це просто все, всі проблеми були поглиблені, да? Замість того, щоб їх якось намагатися вирішувати. Так, можливо, у всіх сторін сьогодні немає доброго рецепту. Але тут уже доведеться обирати найкраще з найгіршого, те, що може відбутися. І в такому випадку, безумовно, скажімо, Греції не дадуть повністю потрапити в ситуацію хаосу, і в цьому є якраз ефект спільної європейської сім'ї, націй. Тобто повністю пропасти не дадуть. От. Але з іншого боку, брати на утримання Грецію теж на тривалий час не будуть. Тобто, скоріше, знову паски доведеться затягувати певною мірою. Ну, але це вже паски. А уряд Ципраса скаже, ну, пропонували ще затягнути сильніше. Уряд відстояли... просто не зможе. Уряд не зможе. От він зараз, зараз у цього уряду момент кульмінації. Він прийшов до влади кілька місяців тому, довів ситуацію до точки кипіння. І оскільки він ще нещодавно лише прийшов до влади, то розчарування ще не настало масове. І на цій кульмінаційній точці він виграє референдум. З цього моменту історія уряду Сірізи піде вниз. І питання лише в тому, коли, в який спосіб, якою ціною греки оберуть собі іншу владу. Дякую. Пане Борисе, наші переговори з приватними кредиторами, наша ідея про можливість оголошення технічного дефолту як метод тиску на цих приватних кредиторів, які поки що не йдуть на списання частини боргу, як на ці розмови можуть позначитися, власне, історія з грецьким дефолтом? Чи не будуть тепер міжнародні фінансові інституції більш жорсткі апріорі до всіх країн, які так чи інакше хочуть вирішити питання стосовно реструктуризації боргу?
Ну, якщо ми говоримо про українську проблематику, то очевидно, що в найближчі 4-5 років Україна і не зможе виходити на ринки запозичень. Да? Тобто єдине, хто нам зможе давати, це або МВФ, або Світовий банк, або держави. Це все. Тому тут окрема історія пов'язана з цими приватними кредиторами. І я якраз вже неодноразово наголошував, що я не зовсім підтримую ідею повного там, дисконтування боргу. Чому? Тому що, ну, звичайна логіка. Якщо до вас приходить хтось і каже, вибач, в мене проблема, і те, що я тебе мав повернути, я тебе поверну там згодом, то ти погоджуєшся, навіть якщо це згодом доволі довго будеш чекати. А якщо я до тебе, якщо я прийду і скажу, знаєш, я взагалі тобі там частину боргу не віддам, да? Ну, ти ж знаєш, у мене проблеми, то зрозуміло, що ти з цією людиною мати справу далі просто не захочеш ніколи. Тому я прихильник варіанту, при якому би Україну міг би влаштувати не менше, ніж самодисконтування боргу. Якщо, наприклад, цей борг буде розстрочений на років 15, а може навіть 17, а може навіть 20. Це би влаштовувало. Пропонують до 19-го року. Ну ні, там пропонують, приватні кредитори пропонують на 10 років. І готові обговорювати процентну ставку. Так от я вважаю, що компроміс знаходиться між тим, що ми ще більше підвищуємо строк, да, і тоді щорічні платежі стають меншими. І дуже важливе значення має процентна ставка, скільки прийдеться платити по цьому боргу. А якщо, умовно кажучи, на європейських ринках ставка десь знаходиться в межах 3%, а ми скажемо, а давайте, а тут будуть 4, то це все рівно буде процентна ставка вища по цінним паперам, ніж в Європі. Таким чином кредитори не приігрують з точки зору доходності цих цінних паперів. А якщо вони, ну, довгі, ну і довгі, ну нічого страшного. Є там Сполучені Штати 30-річні Treasury Bills, нічого страшного не відбувається. Тому от такий варіант вирішення проблеми, на мій погляд, значно був би зручніший для України, тому що витрати, от якщо ми дисконтуємо, да, і, але ставку робимо вище і строк коротше, то з точки зору умов, ця умова може виявитися не настільки добрим, якщо ви якоможна більше розтягнете просто цей строк погашення заборгованості і процентну ставку зменшити до мінімуму. Тому, на мій погляд, це був би більш правильний крок, і тоді би не довелось взагалі вести. А чому ще вигідно це для кредиторів? Річ в тім, що це ж покупці цінних паперів, і у них частини з них взагалі купили вже з дисконтом. 20, 30, 40 дисконт. І от уявіть, для них ситуація перша, коли їм кажуть, що ви дисконтуєте, да, і частина з них взагалі зразу має зафіксувати збитки. Да, і сказати, опс, я купив за 80% від вартості, а мені пропонують тепер, щоб у мене залишилось лише 60% від первинної вартості. А зовсім інша ситуація, коли ви кажете, ні, ми даємо вам 100, да, і, але розтягуємо на цей строк, на довгий строк. От ті, хто дисконтував, вони зразу отримують дохід. У них зразу виявляється, що вони купили за 80% чи за 70% ціни від цінних паперів, да? А отримують 100%. Таким чином у них зразу фіксується дохід вже на цьому. Тому вони до такого варіанту будуть значно більше готові, ніж до варіанту, який пропонує український уряд. Побачимо, да, там вже поновлюються переговори з приватними кредиторами, які рецепт і буде дуже важливо, що вони заявили, що вони не будуть оприлюднювати жодних заяв. І так далі. Тому я чесно кажу, що от я на сьогоднішній момент десь на 90% впевнений, що домовляться. Катерина, враховуючи грецькі уроки, от появу наприкінці минулого тижня нашого скандального популістського закону про реструктуризацію валютних кредитів, це все воно зробить фінансові інституції більш жорсткими до України, як позичальника? Знаєте, насправді українській владі та і політикуму українському йому потрібно закінчувати жити в постійній передвиборчій кампанії. Тому що багато рішень вони приймаються, виходячи з певних рейтингів, наслідків, хорошого інформаційного приводу. А потім ми, власне, спостерігаємо заяви депутатів, які змінюють свої рішення під час голосувань, так, виходячи з думки громадськості. Тому я вважаю, що будь-які популістичні рішення, які не пояснюють людям цілісної картини, тобто не пояснюють стратегію дій влади, люди ж
насправді не розуміють, що таке, ну, як працюють фінансові установи, як працюють банки. Вони якісно не розуміють, яка саме корупція існувала в цій сфері під час Януковича. Тобто їм не пояснюють, чому там таке рішення правильне або неправильне, і яке, власне, яке місце це рішення займає в цілісній картині деякого нового майбутнього. Виходячи з того, ми подібні тут до Греції, ну, не за сценарієм, власне, якогось входження до Європейського Союзу, бо поки нас не чекають, ну, власне, там ми не виконуємо просто норми, які необхідні. Але ми тут подібні за, от, власне, популістичною риторикою. Це, ну, велика проблема і великий біль, в тому числі української влади. Тому я вважаю, що подібні, власне, акції, які робляться часто за гроші, а часто, ну, просто ініціативою емоційно засмучених громадян, та, які хочуть одного рішення для всіх, це не спрацює, бо потрібні індивідуальні рішення і потрібно абсолютно чітко вирізняти великих власне, бізнесменів, які брали ці кредити, припустимо, там під якісь оборудки, а відповідно прокуратура має працювати, і громадян, які отримували кредит на житло, та рішення з приводу неможливості конфіскації цього житла вже було прийнято і воно було мудрим. Тобто потрібно все ж таки більш освічувати громадян і показувати їм, навіщо, якщо ці паски затягувати, та вони мають розуміти, навіщо і до якого результату це призведе. Пане Олександре, ну і знову ж таки, повертаючись до питання, от, ця історія з Грецією і от наш цей популістський закон. Ну, в Європі можуть подумати, в МВФ можуть подумати, ну, щоб не обпектися, як з Грецією, треба більш жорстко говорити тоді з Україною, як позичальником, чи ні? Ну, тут же ж історія ще не завершилася з цим законом. Я думаю, що дадуть раду, як вийти з цієї ситуації. Очевидно, що найгірша сторона цього рішення в тому, що завідомо запропоноване рішення, яке не дієздатне. Тобто таке враження, що навіть ті, хто голосували, свідомо робили так, щоб цього не відбулося. І це занадто демонстраційно зроблено, тому що норми закони прирівняні там до курсу, який існував навіть не 2 роки тому, а 7 років тому. Тобто це демонстрація суспільству фейковості, тобто несправжності цього закону. І це дуже серйозно підриває авторитет парламенту, хоча, в принципі, парламент тут і Катерина так... Катерина каже, що освічувати треба суспільство і людей, по-моєму, тут депутатів треба освічувати. Чи вони були свідомі, на що вони йдуть? Вони, я думаю, в абсолютній більшості розуміють. Так, просто тут питання навіть не браку освіти, а браку відповідальності. І все ж таки оця популістична хвиля, яка є відповіддю на очікування певної частини, патерналістської частини суспільства, яка є значною, попри те, що у нас все ж таки зросла частина активного, соціально відповідального суспільства, тим не менше патерналісти ще складають, ну, я думаю, більше половини суспільства. І оскільки саме вони ходять на вибори, відповідно, на них розраховані ці меседжі. В цьому є небезпека, і Україна в цьому сенсі є, з одного боку, типовою, скажімо, молодою демократією, де в суспільстві, з одного боку, є запит на те, щоб вимагати у влади там чогось, але з іншого боку, не існує достатньо глибокої культури відповідальності і намагання розібратися в усьому перед тим, як вдаватися чи сподіватися, що такі рішення чимось допоможуть. Тому, очевидно, тут, ну, деякі речі вони швидко не вирішуються. Формування цього шару політичної культури, соціально-політичної культури, позбавленої популізму, чи там, де популізм десь там мінімізований, це питання тривалого часу. В той же час, ну, скажімо, деякі речі можна вчитися. І ми розуміємо, що в нас немає цього історичного часу. І ми не можемо сказати, а давайте відкладемо це питання на 2 покоління. Тому очевидно, що деякі питання в наш прискорений історичний час треба вирішувати вже зараз. І оцей негативний досвід інших країн, він повинен вчити нас тому, як не можна вирішувати свої проблеми. І тому дуже важливо не так, як сьогодні там кажуть, о, давайте от Грецію виженуть з Європи, а нас туди замість неї візьмуть.
Я був би дуже обережний в таких, взагалі, в таких пропозиціях, тому що насправді ми недалеко пішли, і в деяких моментах ми дуже близькі до тієї культури, яка виростила цього ж Ципраса. Тому я думаю, що тут дуже важливо дивитися на помилки інших і намагатися серйозно їх аналізувати і не повторювати. Тому що вся ця історія є створена вручну, людьми. Ніхто з інопланетних істот це не нав'язав нікому. Тобто тут є серйозна проблема, серйозний див. Я думаю, що в Європейському Союзі будуть серйозні переосмислення пройденого шляху, в тому числі Єврозони. Тому що Єврозона з самого початку була небезпроблемним дітищем Європейського Союзу. І очевидно, що проблеми там прогнозувалися давно. Тому зараз просто виникає... Це ускладнює шлях нових країн до Європи. Але це полегшує... Ні, я думаю, що це робить цей шлях більш ґрунтовним. Тобто зараз нас, скажімо, не пустять країну, яка не готова. Або будуть краще перевіряти. Дійсно, тут Борис сказав, що була дезінформація з боку Греції. В той момент, коли вони вступали, вони занизили штучно розмір свого дефіциту бюджету. І це серйозний урок. Я думаю, що цей номер другий раз ніколи вже не пройде. Тому вступити буде важче, але ця важкість буде виправданою. І тому, якщо країна вже спроможеться вступити, то принаймні ризики повторення грецького фіаско будуть значно нижчими. Це в віддаленій перспективі, пане Борисе, але от другий транш МВФ нам отримувати вже зараз треба. А от якраз оцей закон, про який ми говоримо, про реструктуризацію валютних кредитів, якщо хтось не знає, то це прирівняти, взяти, перерахувати в гривню по курсу на день отримання самого кредиту. Там вони сказали 5,05. Вони всі кредити по 5,05. Чи навіть по 5,05. Добре, але от як до цього МВФ поставиться? Ну, давайте так. Очевидно, що цей закон не буде в кінечному вигляді затверджений. Да? Або його переголосують. А що там... таке переголосують, давайте говорити? Ну, річ тим, що там... Чому не можна просто заветувати, скасувати голосування? Я поясню. Просто там є нюанс, пов'язаний з тим, що доведено, що ціла низка людей, взагалі, наприклад, не які формально стоять, як проголосувалися, їх не було в Україні. Є процедура, що якщо підтверджен факт, що хтось кнопкодавив, тобто голосував, не було персонального голосування, то має відбутися процедура повторного голосування. І в цьому випадку закон може не набрати потрібних 226 голосів. Але потрібно розуміти, що крім цього закону, там ще є вимога МВФ щодо відмови від пільгового режиму функціонування ПДВ для аграріїв. А це теж вимога МВФ для другого траншу. І не потрібно забувати, що у нас є доволі великий перелік питань, які стоять перед країною, які не робляться. От я би хотів би звернути увагу. У нас, умовно, що півтора роки, менше там, ще поки що 1 рік і 4 місяці, у нас формально нова влада, не злочини і так далі. І втома суспільства від того, що реформ немає реальних, вона наростає, буде зростати, а от популізм буде дуже сильно посилюватись в таких умовах. Бо популісти, як відомо, вирішують проблеми все просто. Можна подивитись Юлію Володимирівну, як вона з легкістю вирішує проблеми, що банки вже заробили, все може списати, у них вже і прибутків достатньо для того, щоб це зробити. Те, що у нас банківська система все банкрута, ми це не говоримо. Те, що ми за рахунок фактично державних коштів зараз повертаємо вклади громадянам, ми про це не говоримо і так далі. Тобто і таких прикладів у нас популізму більше, ніж достатньо. Можливо, якби місцевих виборів би не було, то ні, і популізму було б менше. Ні. На жаль, я думаю, що тут вже саме оця проблематика, якщо ми думаємо, що у нас є безліч, необмежений час для проведення реформ, його немає. А на превеликий жаль, значну частину реформ, які мали би провести і провести максимально радикально і швидко,
Да? Ми відтягуємо, ми їх розтягуємо, ми їх приймаємо рішення такі, щоб вони ну, тягнулися там, роками і так далі. І все це буде лише ситуацію погіршувати. Тому що це як в тому анекдоті з Василь Івановичем Петькою, да? Коли там пливе Петька, да? Вже до берега майже доплив, а потім каже, ні, я, Василь Іванович, я вже не можу, я поплив назад. Ну, а на вашу думку, мета цього затягування з реформи? А річ чим, що у нас, ну, по-перше, по-перше, зберігаються корупційні схеми. По-друге, ми знову ж таки залишаємося у цьому популістському боязні. Ну, людини ж не готові, вони ж не зможуть зрозуміти і так далі. Так далі. А я от для мене було класично. ЖБК колись, верніше ЖБК, а от у ОСББ в Прибалтиці. Вони це зробили в 92-93 році, причому зробили сьогодні на завтра. От прийняли, сказали, все, сьогоднішнього дня ви є власники, але ви одночасно і відповідаєте за свою власність. У нас пройшло скільки років? 22 роки, 23 роки для того, щоб ми десь наблизилися. Знову ж таки, ми заклали там процедуру, що це протягом року. Якщо ми протягом року там не зберуться збори і не виберуть, або не ОСББ не створять, або не оберуть в управляючу компанію, то в цьому випадку це буде робити місцева влада. Тобто ми знову такі намагаємося розтягнути цей час якоможна на довший період. Там реформу соціальної системи, реформу соціального страхування ми просто навмисно у нас консервує. У нас абсолютно свідомо консервує корупційну систему соціального страхування. Да? І ті кроки, які зараз пропонуються урядом, це фактично намагання законсервувати ті корупційні моделі, які там виганяють всю зарплату в тінь і які продовжують можливість для корупції. На жаль, таких сфер діяльності по різним енергетика, транспорт, в житлово-комунальний сектор, медицина, соціальна система і так далі, у нас безліч. Бо на всіх цих схемах сидять люди, які продовжують заробляти гроші. Тому вони будуть максимально протидіяти того, щоб ці реформи проходили. Дякую. Репліка Катерина Одарченко. Я вважаю, що саме відповідальність політичних еліт призведе нас до цієї можливої національної ідеї сильної України, що ми не Європа, та, ну, тобто ми не є копією Європи, ми не є копією руського миру, та, ми є наша національна ідея, єдина і єдина ідея сильної України. І вона відповідно буде залучати європейські інвестиції, відповідно буде зростати новий середній клас, свідомий, відповідальний, який буде формувати нові політичні сили вже з іншою якістю думок. Ну, от на місцевих виборах ви бачите шанс, що ці нові сили прийдуть принаймні на цей низовий рівень, на рівень рад. Нехай це рад песимістично, громад. Але на цих місцевих виборах поки що ні. Тому що маємо шанс обирати за старим законом, за старою мажоритарною системою, за новим незрозуміло. За новим законом, тим паче, там теж є ну, такі політтехнологічні речі, коли можна просто з владою грошей завести своїх депутатів. Це все свідомість з'явиться лише тоді, коли з'явиться прошарок середнього класу, який буде мислити інакше і, відповідно, брати на себе оцю відповідальність за суспільство і йти, відповідно, працювати як муніципальні органи влади, так і в державну владу. Інакше, маючи ресурси лише від великих ресурсотримачів, або олігархів їх називають, то ми маємо відповідної партії, які що не будуй, виходить, власне, КПСС. Тому оця якість, вона з'явиться лише потрохи, але ці політичні еліти можуть зрозуміти необхідність відповідальності виключно в такому режимі самозбереження. Тобто, коли вони будуть розуміти, що, власне, залучення європейських коштів потребує поступових, таких от поволі, дуже таких повільних, якісних змін. Часу. Інакше просто потрібно чекати оцієї нової якості, або телеглядачі відповідно можуть іти і вже зараз працювати на місцевих виборах, аби отримувати результат. Це потрібно робити вже зараз. Дякую. Кілька хвилин залишається. Пане Олександре Сушко, хочу, щоб ви прокоментували завтрашню зустріч Тристоронньої контактної групи в Мінську. Там планується до підписання документ про взаємне відведення з лінії зіткнення озброєнь калібру менше 100 мм, себто танків і мінометів. Ну, якщо попередні пункти не виконуються, і ОБСЄ так і не констатувало, що інше важке озброєння відведено з лінії зіткнення, то це ну, таке намагання ну, якось оживити цей мінський мирний процес, показати, що він не зовсім безрезультатний. І це в інтересах і України так само?
Ну, як би сумно не виглядала ця вся ситуація, але цей процес повинен живріти хоча б якось. Інакше він помре, і ми повернемося до стану інтенсивної війни. А до інтенсивної війни, такої, як була, скажімо, у серпні чи у січні, початку лютого, ми не готові об'єктивно. А тому, це означає точно, що припинення Мінського процесу означає перехід до гарячої фази війни? Чи майже ні? Напевно. От, тому от мирний процес, чи, я не кажу ж про конкретне засідання групи, да? Я кажу про мирний процес. Як би він не виглядав недолуго з точки зору результатів і їх дотримання, але тут цей процес, він цінний сам по собі. Це сам процес як політтехнологія. Да? Коли він забезпечує певну тяглість, втягнутість сторін у певні дії, які утримують ці утримують ситуацію від розгойдування. І тому фактично оцей мінський процес, він забезпечує, що війна перейшла і переходить з інтенсивної стадії в стадію низької інтенсивності. І от, власне, в цій стадії, напевне, вона на даний момент, вона ще далі не готова, тобто до стадії повного миру чи припинення вогню, абсолютно повного. Ще ситуація не дозріла, да? Але принаймні у нас зменшилася кількість жертв. І відповідно, ну, сторони, очевидно, не можуть солідаризуватися з усім тим, що відбувається в Мінську, з усіма тими незрозумілими паперами чи тезами, які виникають в тих чи інших документах. Але тим не менше вони вже приречені певним чином рухатися цим фарватером. І в силу внутрішніх причин, і в силу зовнішнього тиску, зрозуміло. Тому що ми ж знову ж таки залежні від тих в Європі, хто каже нам, ви маєте слідувати цьому процесу. І тому очевидно, що в силу всіх цих обставин мінський процес, чи назвемо його якось інакше, так чи інакше триватиме з перемінним успіхом, аж допоки не складуться обставини, які дадуть змогу вийти на більш-менш стабільне рішення. В контексті проведення місцевих виборів на окупованій території Донбасу, там ЛНР призначила на 1 листопада, ДНР так зване призначила на 18 жовтня, у нас вибори 25 жовтня. От журналіст «Дзеркала тижня» Сергій Рахманін каже, що Захід намагається змусити Київ провести вибори в окупованому Донбасі, ну, або є думка схилити просто певною мірою Київ, ну, якщо не до визнання, то принаймні до сприйняття того, що там так само будуть проведені вибори за правилами бойовиків. І це теж, як ви кажете, зумовить певну тяглість у цього мінського процесу. По-перше, ніхто не вимагає, щоб Україна визнавала щось, що відбувається за правилами бойовиків. І це треба точно визначити. Інша справа, що бойовики зараз намагатимуться подати певні свої процеси, як такі, які відбуваються за на типу українськими правилами. Вони візьмуть той закон, який є, про особливості місцевого, не виконують його засадничі умови, а саме виведення бойовиків, забезпечення, власне, конкурентного політичного процесу за участю українських партій, але натомість створять певну видимість, що вони слідують українському закону. І це дасть змогу їхнім господарям московським казати, ну дивіться, бачите, вони готові визнавати українське законодавство. От. І це створить нове поле для гри. Очевидно, що за таких умов Захід не буде тиснути на Україну, щоб вона визнавала саме цей раунд фарсу. Але очевидно, що на Заході є впливові сили, які хотіли би, щоб воно якось склеїлось там. І це правда. От. Але очевидно, що якщо вони будуть бойовики наполягати на своїх виборах, скажімо, 18-го, ну, то ясно, що це буде сприйнято так само, як колись були сприйняті вибори Захарченка і Плотницького півроку тому. Дякую. Дякую. Катерина Одарченко, Олександр Сушко, Борис Кушнірук, дякую вам за участь у програмі. Це було про головне. Далі в ефірі першого підсумковий випуск новин «Зеленої довгання». Ми побачимось завтра о 20-й. Радісного всім свята Різдва Івана Хрестителя. Все буде добре.